обрати престижну спеціальність та вступити до омріяного закладу вищої освіти. Як не помилитися та про що важливо знати цьогорічним вступникам? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь. Разом з гостем моєї студії – це перший проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Ігор Магдаліна. Пане Ігоре, рада вас бачити. Вітаю. Доброго дня. Тож, розкажіть, будь ласка, як сьогодні працює, як функціонує університет і от які є особливості підготовки фахівців у вашому університеті у порівнянні з іншими закладами вищої освіти? Наш університет, а саме Дніпровський державний університет внутрішніх справ, здійснює підготовку фахівців за ступенями вищої освіти бакалавр, магістр, доктор філософії. Також ми маємо в складі нашого університету Центр первинної професійної підготовки працівників поліції. Є певні особливості підготовки фахівців. Вони полягають в тому, що університет здійснює підготовку фахівців для підрозділів Національної поліції за державним замовленням. Специфіка навчання полягає в тому, що курсантів, по-перше, відбирають підрозділи Національної поліції, готують особові справи на навчання. По-друге, курсанти протягом всього часу навчання проходять практику в підрозділах Національної поліції України. І третя специфіка полягає в тому, що 100% всі випускники університету після закінчення навчання йдуть працювати в підрозділи Національної поліції України. Тобто це 100% працевлаштування? Це 100% працевлаштування, так. Багатьох вступників цікавить питання, от як вступити саме на спеціальності за державним замовленням. Я знаю, що у вашому університеті є такі спеціальності. Розкажіть, які вони і от які особливості вступу? За державним замовленням наш університет здійснює підготовку фахівців за освітнім ступенем бакалавр, за спеціальністю права. Це працівники для слідчих підрозділів системи МВС України і спеціальністю права охоронна діяльність. Це майбутні представники карного розшуку, секторів превентивної діяльності, стратегічних розслідувань тощо. З першого дня перебування в університеті, навчання в університеті, курсанти є рядовими поліції, вони є на службі в Національній поліції. З початку навчання курсанти приймають присягу, складають присягу на вірність українському народові. І вже стають працівниками поліції. І вже стають працівниками поліції, становляться рядовими поліції. Угу. Також курсанти 100% знаходяться на державному забезпеченні. У них безоплатне проживання в казармі, у них триразове харчування, вони забезпечуються форменим одягом відповідно до сезону, вони користуються фондами загальної бібліотеки, спортивними майданчиками, мережею інтернет тощо. Як я вже зазначив, 100% випускників університету працевлаштовані в підрозділі Національної поліції України. От після закінчення університету курсанти, вони отримують не тільки диплом про вищу освіту, а й спеціальне звання, наскільки мені відомо. Так, разом з дипломом про вищу освіту курсанти отримують спеціальне звання лейтенант поліції, а курсанти, які показали найкращі знання, отримують дипломи з відзнакою, отримують спеціальне звання старший лейтенант поліції. Як вступити на денну форму навчання саме за державним замовленням? Які етапи мають пройти вступники, щоб стати курсантами? Майбутній курсант для того, щоб вступити до нашого університету, повинен особисто подати заяву до сектору відбору та атестації працівників поліції в тому територіальному підрозділі Національної поліції, де він зараз перебуває або зареєстрований. Написати відповідну заяву, подати необхідні документи та пройти військово-лікарську комісію. Після цього сектор відбору та комплектування сформує особову справу, яку надійшли до університету. Є і другий варіант. Це можна зробити дистанційно онлайн, звернувшись на сайт освіта Національної поліції, де вказати заклад вищої освіти, а саме Дніпровський державний університет внутрішніх справ, вказати обрану спеціальність, це або правоохоронна діяльність, обрати освітню програму, за якою бажає навчатись майбутній курсант. Таким чином буде сформовано відповідну заяву, потім надіслати в електронному вигляді пакет документів,
І вже після цього майбутній курсант отримає направлення на проходження військово-лікарняної комісії. Пане Ігоре, от заочна форма, вона є передбачена за державним замовленням? Для діючих працівників поліції у нас передбачена заочна форма навчання за спеціальністю правоохоронна діяльність. Також, якщо можна, я ще хочу додати, що однією з особливостей вступу до закладів вищої освіти за специфічною умовою навчання є те, що майбутній курсант повинен скласти комплексний екзамен з визначення рівня фізичної підготовки. Які нормативи, що необхідно складати, які вправи виконувати на цьому іспиті? Цей іспит складається з трьох вправ. Це біг на 100 метрів, біг на 1000 метрів та комплексна силова вправа. Є відповідні нормативи для хлопців та дівчат. І враховуючи результати, вони можуть обрати ту чи іншу кількість балів, яка потім буде враховуватись в загальний конкурсний бал вступника. От мені цікаво, ви сказали, що іспит з фізичної підготовки є обов'язковим для бажаючих вступити саме на курсантські спеціальності. От наскільки треба фізично бути загартованим, підготованим, щоб пройти ці випробування, ці нормативи? Адже, ну, я так розумію, до вас вступають не завжди кандидати в майстри спорту, хоча, напевно, є й такі, а це звичайні випускники шкіл та ліцеїв. Дякую, дуже гарне запитання. Моя особиста думка, що спорт повинен бути протягом всього життя людини. І особливо це для майбутнього працівника поліції. Він бути фізично дуже розвинений і загартований. В університеті цьому приділяється дуже багато уваги. Тому, починаючи вже від вступу в наш заклад освіти і протягом всього навчання, курсант повинен розвиватись і бути розвиненим в цьому напрямі. Нормативи середні, я не можу сказати, що вони десь дуже завищені, як майстри спорту чи кандидати майстри спорту. Але майбутній курсант повинен також готуватись не тільки складати тестові завдання, а й готуватись до цієї комплексної силового іспиту. Розкажіть, що чекає на абітурієнтів, на курсантів, от ще до того, як настане 1 вересня і розпочнеться офіційно освітній процес. Курс молодого бійця, чи такий він страшний, яким його малюють? Коли ви вже отримали наказ про зарахування, тобто ви склали всі передбачені екзамени, передбачені правилами прийому, для майбутнього курсанта настає перше випробування, так званий таборний збір або курс молодого бійця. Це, перш за все, своєрідна адаптація і період становлення в колективі, тому що багато вступників – це минулі школярі, тут зовсім нове життя, новий вид навчання, і це, перш за все, адаптація до нових умов. Курс Скільки молодого... триває він? Він триває від 2 до 3 тижнів. І що відбувається за цей час? Як правило, проходять заняття загально-теоретичної, фізичної та спеціальної підготовки. Спеціальна підготовка, в свою чергу, включає такі заняття, як стройова підготовка, вогнева підготовка, перша домедична підготовка. Також проходять різні спортивно-масові виховні заходи, конкурси і змагання. Також майбутні правоохоронці знайомляться з основними нормативними документами, які регламентують діяльність Національної поліції України. По завершенню табірного збору відбувається посвячення в курсанти і складання присяги на вірність українському народові. Пане Ігоре, от університет традиційно у людей асоціюється з курсантами, зі здобувачами вищої освіти, які носять форменний одяг, але, наскільки мені відомо, у вас вже є і цивільні спеціальності, так? Так, університет здійснює підготовку фахівців за кошти фізичних та юридичних осіб за такими спеціальностями, як право, правоохоронна діяльність, психологія, економіка, менеджмент тощо. А що необхідно, щоб вступити на ці спеціальності? В цьому році всі випускники шкіл повинні скласти так званий національний мультипредметний тест, який дає право потім вступу на освітній рівень бакалавра.
Національний мультипредметний тест. Якщо можна, нагадайте, будь ласка, з яких предметів необхідно скласти іспити? І от чи має значення, який предмет обирається на вибір? Національний мультипредметний тест – це 4 предмети, 3 з яких базові основні. Це історія України, математика, українська мова. Четвертий предмет за вибором вступника – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література та іноземна мова. Іноземна мова може бути англійська, німецька, французька або іспанська. Вступник має право обрати четвертим предметом будь-який, який не буде дуже впливати на результати загального балу по національному мультипредметному тесту. При чому особливості цього річної вступної кампанії є те, що вступник за своїм бажанням може використати результати НМТ минулого та позаминулого року та результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. А от мотиваційний лист, ну чи важливий він взагалі? Чи там, знаєте, як були такі випадки у минулому році, що один мотиваційний лист студент, абітурієнт, точніше, подає на різні спеціальності до різних закладів вищої освіти. Чи звертається на це увагу? Ми звертаємо на це увагу. Дійсно, повинні бути сучасні, мотивовані вступники. Ми відбираємо таких вступників, але за правилами прийому до закладів вищої освіти мотиваційний лист повинен бути, але він не враховується до комплексного балу вступника. Зрозуміло. Ви сказали, що курсанти у вас всі навчаються в очному форматі, а от які особливості дистанційної освіти в вашому університеті для студентів? На жаль, сьогодення нам диктує такі умови, коли ми не можемо, враховуючи безпекову складову, забезпечити освітній процес в очному форматі для всіх категорій здобувачів. Тому певна категорія – це студенти нашого закладу освіти зараз навчаються дистанційно. Для цього ми використовуємо сучасні інформаційні технології, а саме таке навчальне середовище, як Moodle. Це найбільш поширена інформаційна система, яка забезпечує спілкування науково-педагогічного працівника і здобувача вищої освіти в дистанційному форматі. Як це відбувається? Викладач має можливість завантажити на свій курс, який він викладає, всі матеріали, це і лекційні матеріали, матеріали до проведення практичних і семінарських занять, якісь практичні завдання, тестові питання для самоконтролю, тестові питання для самостійної роботи, надати доступ категорії студентів певної групи, вказати контрольні точки, що повинен зробити студент. Студент, в свою чергу, може користуватися цими матеріалами, може задати питання викладачу, викладач буде це бачити. Викладач буде бачити результати тестування і складання певних контрольних точок. Студент може завантажити свою роботу, викладач їх перевірить. Таким чином відбувається взаємодія в дистанційному форматі викладача і студента. Наступне питання, чутлива тема. От чи передбачені якісь особливі умови вступу для пільгових категорій? На чому би ви тут акцентували? Так, правилами вступу до закладів зі специфічними умовами навчання передбачені певні умови, певні пільгові умови для категорії здобувачів вищої освіти. Цими пільговими умовами користуються особи, які, на жаль, стали інвалідами внаслідок війни, або мають певні вади здоров'я, які заважають відвідувати заклади вищої освіти, або особи, які, відповідно до закону України про постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, мають право на прийом без вступних екзаменів. Категорії таких осіб надано право вступати до закладів вищої освіти з специфічною умовою навчання на підставі співбесіди, а не складання національного мультипредметного тесту, як це передбачено для загальної категорії здобувачів. Розкажіть, будь ласка, ще трохи детальніше, що дає студентам вступ до магістратури, от які можливості відкриваються перед випускниками бакалаврату і якою є магістратура у Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ?
Магістратура – це вже другий рівень вищої освіти, більш вищий, ані бакалаврат. У нас є можливість навчатись за державним замовленням на заочній формі навчання для працівників Національної поліції України. Навчання здійснюється за спеціальністю правоохоронна діяльність. Для цього діючому працівнику поліції необхідно звернутися за місцем проходження служби для формування відповідної навчальної справи, яка потім надсилається до університету, і вже майбутній здобувач вищої освіти звертається до університету та складає єдиний фаховий іспит за спеціальністю. І ще таке в мене питання, от чи можна з бюджетної форми, з за державним замовленням, так, перейти на контрактну чи навпаки? От чи можуть таким правом скористатися ваші студенти та курсанти? Звісно, можуть. Студенти мають право перейти на бюджетну форму навчання, на денну форму навчання після першого курсу за результатами навчання. Складається відповідний рейтинг успішності, і якщо є вільні бюджетні місця, з якихось причин хтось або написав рапорт на звільнення, або був відрахований, на жаль, такі випадки є, то це тобто звільняються місце, бюджетні місця, так, і на них можна перейти. Бюджетні місця, і студенти, які мають перші номери в рейтингу успішності, мають право з однієї спеціальності на ту ж саму перейти на бюджетну форму навчання. Підготовчі курси, чи є вони в університеті, чи працюють, функціонують, і от наскільки вони підвищують шанси 11-класників стати студентами або курсантами вашого університету? Так, цього року в університеті працювали підготовчі курси. Вони у нас були по суботах. Звісно, було враховано безпекову складову. Підготовчі курси були протягом 2, 4 або 7 місяців. Було навчання з базових предметів, які потім будуть на національному мультипредметному тесті. Це і українська мова, історія України, математика, іноземна мова тощо. Для чого вони потрібні? Ну, по-перше, це додаткові знання, які готують майбутніх здобувачів до вступу до університету, незалежно від того, куди вони потім будуть вступати, до якого закладу освіти. Що стосується нашого університету, то дійсно ми намагалися показати, що окрім підготовчих курсів є цікава інфраструктура, сучасні можливості навчання, є практичні полігони. Крім того, працівники кафедри спеціальної фізичної підготовки готували наших абітурієнтів, які навчаються на подкурсах, готували до складання комплексного іспиту з визначення рівня фізичної підготовки. Тобто показували, як правильно саме виконувати ті чи інші нормативи, так, що є дуже важливо. Є особливості, є певні нюанси, при виконанні яких ці результати можуть бути не зараховані. І наостанок, зараз дійсно у абітурієнтів така гаряча пора, відповідальний період у житті, коли треба максимально зібратися, не розгубитися і зробити правильний вибір. Що би ви порадили вступникам? По-перше, готуватись до складання національного мультипредметного тесту. По-друге, тримати себе в гарній, чудовій спортивній формі. І по-третє, вступати до Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Дякую вам, пане Ігоре. На цій оптимістичній ноті можна було би завершити нашу розмову, але не можу так просто вас відпустити без бліц. Так як ви сьогодні в гостях у нашій студії вперше, хочеться трішки більше дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Так, добре. Почнемо. Що вас особисто мотивує, коли треба вирішувати надскладні завдання? Я думаю, що не тільки для мене, а й для нашої держави зараз мотивація те, що роблять наші хлопці на нулі. Тому це дає сили і впевненості кожного дня робити свою роботу ще краще і краще. Це найголовніше. Куди б ви поїхали, якби була можливість подорожувати от куди завгодно? Там, де тепло і нема вибухів. Якби у вас от була одна година вільного часу, що б ви зробили, як би ви її використали?
Я думаю, що пішов би до спортивної зали. На жаль, не вистачає зараз часу на це. Що було найскладнішим особисто для вас у вашому дитинстві? Розуміти, що те, що мені давали в школі, і те, чому мені навчали батьки, так зараз годиться. Коли ти дитина, ти маєш певний супротив проти цього. Але зараз ти розумієш, що ці базові знання, вони на все життя. І вони би знадобилися обов'язково. Так. От якби ви були супергероєм, якою б була ваша суперсила? Я думаю, що це єдине бажання для всіх жителів України. Допомогти нашим хлопцям скоріше здолати нашого ворога. Дійсно, зараз це дуже важливо. Я думаю, що така мрія є у кожного українця. Головний урок, який ви вже отримали у житті на сьогодні? Цінувати кожну мить. На жаль, життя дуже швидко минає. Яке ваше хобі? Чи, можливо, їх декілька? Це мотоцикли і це спорт. Дуже люблю подорожувати з дружиною, з друзями на мотоциклі, але зараз немає такої можливості. Часу не вистачає. Дуже дякую вам за цікавий бліц, дякую за цю розмову, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, Ігор Магдаліна, перший проректор Дніпровського державного університету внутрішніх справ, сьогодні був гостем моєї студії. Це ЄТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».